Ми вітаємо до вашої уваги головні новини нашого краю та України. У випуску 1 грудня дивіться про таке. Проблеми водопостачання, реалії життя. Надали допомогу інсулін для закарпатців. Поліція на варті, опитування громадян, оновлення театру, план реконструкції. Україна відзначає 27-му річницю проведення референдуму за незалежність. Саме в цей день, 1991 року, понад 90% українців проголосували за підтримку незалежності. На референдумі волевиявленням народу було підтверджено акт проголошення незалежності України, ухвалений 24 серпня 1991 року Верховною Радою, за який тоді проголосували 346 народних депутатів. В усіх 27 регіонах країни виборці підтримали акт проголошення незалежності від 24 серпня 1991 року. У бюлетені референдуму був текст акту проголошення незалежності України і питання, чи підтверджуєте ви його, із двома варіантами відповіді – так або ні. В Україні з 1 грудня зросла мінімальна пенсія. Сьогодні вона становить 1497 гривень. Це вже друге підвищення пенсії в Україні у 2018 році. Перед цим, з 1 липня, розмір мінімальної пенсії, так само, як і зараз, зріс на 62 гривні. Наступного разу пенсія зросте з 1 січня 2019 року, адже з цієї дати встановлений новий прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність – 1497 гривень, з 1 липня – 1564 гривні, з 1 грудня – 1638 гривень. У Рахові існує проблема підтоплення, адже містом протікають річка Тиса та гірський потічок Буркут, які у період опадів стають повноводними і руйнують усе на своєму шляху, завдаючи збитків. Більше 10 років програма комплексного протипаводкового захисту в басейні річка Тиса у Закарпатській області не дофінансовується. Детальніше про ситуацію в місті Рахів – у сюжеті. Жителі міста Рахів досі оговтуються від селевого потоку гірського потічка Буркут улітку цього року. Проте для містян несе загрозою річка Тиса, яка на протязі 7 кілометрів протікає населеним пунктом. Адже дамба та підпірні стінки на кількох ділянках зруйновані. Тим часом у розпалі осінньо-зимовий період. Берегами які тільки проблеми, проблема за проблему. Ну так то ясно, що треба, а хто їх буде класти? Як тільки жаліється, то й скоро. То треба робити. І дамби треба укріпляти, і порядок робити на берегах річки, не смітити. Це саме головне, це все залежить від людей. Дамбу зробити на низу там по річці, нижче по течії, та файна дамба, то дуже гарно втримує воду. Берегоукріплення – це однозначно. Якщо зробили при Австро-Венгрії, то більше ніхто то і пальцем не кинув. Коли вже біда, тоді проводяться якісь мероприятия, а так. На річці Тиса, ділянок, відновлення яких на часі, у місті Рахів – 5. За інформацією керівництва водного господарства, основна програма Тиса не фінансується з 2011 року. Паводки, які час від часу виникають, несуть реальну загрозу жителям міста. Майже 400 мільйонів гривень. Така сума, за підрахунками фахівців, недофінансування програми комплексного протипаводкового захисту в басейні річка Тиса у Закарпатській області з 2007 року. Тому зрозуміло, жодної копійки на берегу укріплення річки Тиса рахівчани не отримали. В зв'язку з недофінансуванням ми звернулися керівництво міста, звернулися до народного депутата Василя Васильовича Петьовки за допомогою. Сподіваємося на виділення коштів з державного бюджету для аварійно-відновлювальних робіт. Коштів потрібно більше 30 мільйонів. Це тільки за Буркут, я говорю. Галом по річці Тиса більше 10 мільйонів нам необхідно для будівництва берегоукріплень і підпірних стінок. Враховуючи негативний досвід від паводків попередніх років, народні депутати України від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват звернулися до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з депутатським запитом, аби у 2019 році виділили 220 мільйонів 200 тисяч гривень басейновому управлінню водних ресурсів річки Тиса для фінансування противопаводкових заходів, у тому числі в басейні річки Тиса у Закарпатській області. Адже систематичне недофінансування призводить до багатомільйонних збитків як для сільськогосподарського комплексу, так і для населення.
Також у Рахові існує проблема з постачанням питної води. Раніше споживачі користувалися водою цілодобово, проте з листопада цього року за графіком. А це створює незручності, скаржаться містяни. На такий крок комунальному підприємству «Водоканал» довелося піти завдяки недостатній кількості підземних вод, що у свою чергу пов'язано з природними факторами. Детальніше про проблему розкаже Ірина Ковальчук. Якщо ще місяць тому жителі міста Рахів користувалися водою цілодобово, то зараз за графіком. Так, зараз по графіку вода, все напряг, води немає, яка щось висушка. Цілодобово найкраще. Набираємо часто води постійно. Аби з'ясувати, чому питну воду споживачі Рахова, а це 3 тисячі абонентів фізичних осіб та 250 підприємств, отримують за графіком, відвідали місцевий водозабір у межах житлової забудови на околиці міста. 9 свердловин глибиною від 6 до 20 метрів. Запроєктованою потужністю кожна свердловин від 12, згідно паспорта з кожної свердловин, від 12 метрів кубічних на годину до 20 метрів кубічних. Була замінена насоси першого підйому, так звані, в свердловинах на більш сучасні фірми «Віло», більш економічніші і більш продуктивніші. І насоси другого підйому, які безпосередньо із бака накопичувача загражену воду подають на місто, притримуючись певних рамок тиску по годинам, по споживанню споживачів наших. До грудня 2017 року знезараження питної води здійснювалося рідким хлором. Наприкінці 2017 року було придбано систему знезараження води гіпохлоридом натрію марки А. Систему знезараження питної води гіпохлоридом натрію змонтувала кремінчуцька фірма «Хлорсервіс». Їхні фахівці розробили установку, насоси-дозатори італіянської фірми змонтували, налаштували, і вона по сей день зараз працює. З вересня цього року у зв'язку зі зменшенням кількості опадів рівень води першого підйому знизився майже наполовину. Автоматика налаштована так, що у випадку 50% наповнення резервуару водозабір зупиняється. І як наслідок, у листопаді подавали воду за графіком. Проте вихід із ситуації у міській раді бачить шляхом пошуку додаткових джерел водопостачання. Верталися до Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень, звернулися до Львівської залізниці, звернулися до Укрзалізниці, щоб місто отримало 4 свердловини, які розташовані на території колишнього депо. У відповідь на звернення Рахівського міського голови народний депутат Василь Петьовка надіслав депутатський запит до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням якнайшвидше вирішити питання передачі майна колишнього депо разом із свердловинами у комунальну власність міської ради. Це питання потребує термінового вирішення в уряді, аби найвисокогірніше місто Закарпаття не залишилося без водопостачання. В Україні вірусом імунодефіциту людини, ВІЛом, інфіковані майже 224 тисячі громадян. При цьому знають про свій статус лише половина від кількості людей, які живуть з ВІЛ. Про це у Фейсбук повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Ульяна Супрун. Вона нагадала, що щороку, 1 грудня, в усьому світі проходять заходи до Дня боротьби зі СНІДом. За словами Супрун, в Україні більшість нових випадків виявляється вперше на 3-й та 4-й клінічних стадіях ВІЛ-інфекції, коли стан здоров'я вже незадовільний. Супрун також зазначила, що зараз в Україні немає проблем з лікуванням. Кожен ВІЛ-позитивний українець може отримувати лікування безоплатно. Закарпаття отримало більше 5 тисяч упаковок інсуліну з Угорщини. Фонд Угорської екумінічної служби допомоги надав допомогу Україні у вигляді дороговартісних препаратів. Частина препаратів потрапить до обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака. Інша частина – до обласної дитячої лікарні. Урочиста передача інсуліну відбулася на території КПП «Тиса». Всього з Угорщини надійшло більше 5 тисяч упаковок препарату. Ми отримали інсуліни, значить, хумалон і хумулін, і ці інсуліни будуть розподілені обласними ендокринологами як на дитяче, так і на доросле населення. Хумуліна ми отримали 5 тисяч упаковок, а хумалонку 250 упаковок. Після внутрішньої митниці Червоний Хрест по рознарядці для дорослого населення дасть розпорядження обласної клінічної
клінічної лікарні імені Новака, а дитячу кількість віддасть в обласну дитячу лікарню, а звідти уже, враховуючи реєстр, який у нас є хворих на цукровий діабет, буде розподілено рівномірно по районам. Загальна вартість партії інсуліну – майже 40 мільйонів форентів. Дякую всім, хто долучився до цієї важливої місії. Міністерство закордонних справ, митниці, ми залишаємось надійними партнерами Закарпаття та України загалом. Нині на Закарпатті майже 7 тисяч інсулінозалежних, оскільки закупівлю інсуліну Міністерство охорони здоров'я переклало на плечі місцевої влади. В дотаційній Закарпатській області коштів на це не вистачає. Тож така допомога закордонних партнерів була вкрай необхідна. Бачучи таку критичну ситуацію, відсутність коштів у місцевих бюджетах, ми звернулися до уряду Угорщини через генерального консула. І сьогодні маємо позитивний результат, що інсулін прийшов. Ми справді хочемо допомагати вашій країні. Наша допомога збільшилась. Протягом останніх 3 років свою допомогу ми надавали 10 областям України і тепер залюбки допомагаємо Закарпаттю. Ми разом з партнерською організацією «Червоний Хрест» надали і логістичну допомогу. Отриманого інсуліну області повинно вистачити до кінця цього року та на січень наступного. В Україні з початку 2018 року зафіксовано 17 випадків захворюваності на правець, 5 дітей і 12 дорослих, повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Правець уражає нервову систему, проявляється судомами, смертність від нього досягає 70%, йдеться у повідомленні. Єдиний спосіб, який захищає від хвороби – це вакцинація. Раніше також у Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що в Україні з початку року зафіксували 9 випадків дифтерії, крім того, в країні продовжує зростати захворюваність на кір. 30 листопада о 17:35 до рятувальників надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на автошляху Мукачево-Рогатин, об'їзна дорога в місто Хуст. Там, за поки не встановлених обставин, зіткнулися 2 автомобілі. Внаслідок ДТП водій одного з автомобілів, мешканець села Липча Хуського району 1967 року народження та пасажирка даного транспортного засобу від отриманих травм загинуло на місці. Ще 2 чоловіків з отриманими політравмами були госпіталізовані до Хуської районної лікарні. Обставини трагічного випадку з'ясовують правоохоронні органи. На Свалявщині затримали нетверезого водія, який чинив опір поліції. Водій авто ГАЗ-66 скоїв ДТП, пошкодив інші авто, огорожу та дорожній знак. На вимогу поліцейських зупинити транспортний засіб водій не відреагував, тому правоохоронці змушені були зупинити автомобіль, пошкодивши вистрілом колеса. За кермом перебував 36-річний житель села Родниківка Свалявського району. Чоловік намагався втекти та чинив опір працівникам поліції. Слідство у справі триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Чоловіка, який на велосипеді намагався незаконно перетнути кордон поза пунктом пропуску, затримали учора ввечері прикордонники Мукачівського загону. 47-річний українець віз до Угорщини більше 1000 пачок сигарет. Помітивши наряд та проігнорувавши його законні вимоги, чоловік спробував втекти. Військовослужбовці затримали зловмисника та доставили до прикордонного підрозділу, де на нього було складено протоколи за адміністративне правопорушення. В Українській православній церкві пояснили, чи змінить Томос дату Різдва. Після отримання Україною Томосу змінить церковного календаря з юліанського на григоріанський та перенесення традиційних релігійних свят не буде. Про це сказав керівник інформаційного відділу Української православної церкви, архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій. Євстратій припустив, що у майбутньому можна перейти на користування григоріанським календарем, якщо буде у цьому потреба, як це, приміром, відбулося в Румунії та Болгарії. Зараз це питання не на часі, оскільки з цього приводу немає єдиної думки. У грудні українці відпочиватимуть 1/3 місяця. Загалом буде 11 вихідних. Крім традиційних, субот та неділь додаються державні свята. Так, у грудні в українців буде 3 вихідних поспіль через католицьке Різдво, яке на офіційному рівні святкують з 2017 року. Свято випадає на вівторок, тому вихідними будуть 23, 24 і 25 грудня. За понеділок 24 грудня українці відпрацьовуватимуть у суботу 22 грудня. Це стосується і суботи перед Новим роком. 5 грудня українці працюватимуть за понеділок 31 грудня. 1 січня 2019 року припадає на вівторок, отже на Новий рік в українці буде 3 вихідних поспіль з 30 грудня.
Рівень довіри до патрульної поліції Закарпаття визначили цього року соціологи. Дослідники безпосередньо під час інтерв'ю з респондентами та в режимі онлайн цікавилися у краян, чи задоволені роботою патрульних поліцейських, чи довіряють їм та чи почуваються закарпатці в безпеці. Про результати розкажуть наші журналісти. Чи почуваються краяни у безпеці? Чи довіряють патрульним поліцейським? Та чи взагалі знають про роботу управління патрульної поліції Закарпаття? Цікавилися соціологи у перехожих Ужгорода та Мукачева. Загалом дослідники опитали 417 респондентів різної вікової категорії. Якщо порівнювати з 2016 роком, коли вперше провели соцопитування, то тепер результати не на користь поліції. 30 в половину впав, тобто більше як в половину впав рівень довіри. Не довіряють. В 16-му році 35% не довіряли, 47% не довіряють в 18-му році. Якщо два роки тому 64% опитаних вважали роботу патрульних порядною і чесною, то в цьому таких тільки 38%. Натомість показник «ні» сьогодні на рівні 57% на противагу 34% у 2016-му. Соціологи прогнозували такий відрив у показниках ще два роки тому, тож вважають, необхідно провести третє опитування. Вони розповідали про те, що вони викликали поліцію, їх пограбували, але вже рік не можуть знайти тих, хто їх пограбували. Люди не дуже розуміють оцю структуру і розподіл повноважень між національною поліцією, патрульною поліцією, хто що виконує, чому і так далі. Для них є поняття соціальної справедливості. Окремо соціологи досліджували відповіді сотні респондентів в мережі інтернет. Результати показали, що відповіді досить різні. Тут ще, можливо, такий фактор відіграв роль, що все-таки, коли людина відповідає безпосередньо якійсь людині, то їй інколи не так легко сказати правду, да? Або дуже щиро захопитися кимось, або навпаки виявити негативне відношення. Тобто все-таки в онлайні ми бачимо більше крайніх позицій у нас виявлено, ніж при безпосередньому спілкуванні. Основними недоліками краяни назвали корупцію – 27%. 22% озвучили, що патрульна поліція нічого не може зробити. В плані покращення опитані захотіли піших патрулів та поліцейських по всій області, а також більше роз'яснювальної роботи з ПДР. Керівництво поліції запевняє, що будуть працювати для покращення роботи структури та працювати, щоб повернути довіру громадян. Ми знаємо, куди нам рухатись, ми знаємо, куди нам іти і яких цілей досягати. Як здобувати ту довіру, як здобувати та, яка була в 2016 році, як працювати і що громада, саме головне, що вона від нас хоче. Хоче піші екіпажі, значить, відповідно, ми будемо акцентувати зараз, тому що це було сказано і в 16-му, і зараз ще більше. Висновок зробили і поліцейські, і соціологи. Щоправда, останні наголосили на необхідності провести подібний аналіз суспільної думки і для національної поліції, щоб картина була цілісною. Адже загалом результати базуються на тому, що мало хто з краян розуміє відмінні щодо повноважень патрульної поліції від національної. Кардинальне перевтілення Закарпатського обласного театру драми та комедії відбудеться менш як за місяць. З півсотні людей-підрядника активно працюють над реконструкцією колишнього Хуського районного будинку культури, аби встигнути освоїти виділені на ці цілі кошти. Загальна кошторисна вартість проекту складає більше 2 мільйонів гривень. Нагадаємо, театр переїхав з Мукачева до Хуста. І таке рішення прийняло обласне керівництво навесні 2017 року. Більше дивіться у сюжеті. Кипить робота в Закарпатському обласному театрі драми та комедії. Стартувала вона наприкінці літа і за майже 4 місяці вдалося зробити чимало, би встигнути до кінця року освоїти виділені на реконструкцію кошти. Стараємося встигнути на комунікації інженерні. Ми фактично всі виконані, залишилися внутрішні обділки. Сцена доробляється, оркестрова яма, зроблена прибудова це тих приміщення для працівників театру, гримерні, зроблений, доробляється адмінкорпус. З півсотні людей одночасно працюють на об'єкті, адже одні наводять лад всередині, інші облаштовують подвір'я. Робітників працює майже 25 чоловік. Це працює, які працюють на фірмі. Але є супідрядники, які виконують роботи, які по вентиляції, по електриці, по опаленню. Тому що, якщо б це робити все своїми працівниками, це було б неможливо. Тому були залучені супідрядні організації, які виконують ці роботи, спеціалісти своєї справи.
Наразі у фоє оновлюють стіни з утепленням, стеля тут вже готова. В глядацькій залі добудовують театральну сцену з оркестровою ямою та встеляють нову стелю. На черзі підлога. А от у двоповерховій добудові на задньому дворі облаштовують кімнати для театралів. Зовні вже після встановлення вікон усувають недоліки, затирають тріщини та штукатурять. На подвір'ї перед входом до театру підрядники чеклують і над аркою та підсвіткою, потім мощуватимуть бруківку. В адмінкорпусі всі складні роботи виконані, залишились оздоблювальні. Крім того, працюють над освітленням та опаленням приміщення. Почали виконавці робіт з головного, заміни даху, земляних робіт та оновлення фасаду з його утепленням. Зараз ситуація контрольована, я скажу. Відвідав цей об'єкт Геннадій Москаль, очільник Закарпатської обласної державної адміністрації. Працюють дуже активно. І я переконаний в тому, що до нового року під ялинку ми зможемо цей об'єкт відкрити. То я особисто задоволений виконанням цих робіт. Міський голова додає, коштів на реконструкцію вистачає. Щодо джерел фінансування, то їх два – Державний фонд регіонального розвитку, левова частка та бюджет міста – окремий відсоток. 95% ДФРовський – це державний бюджет. І порядка 2,5 мільйона наших коштів з місцевого бюджету. Загальна вартість буде становити порядка 26 мільйонів гривень. Нагадаємо, обласний театр переїхав з Мукачева до Хуста, після того, як керівництво Мукачева перевело театр у місті в статус комунального. Після цього в обласній адміністрації Закарпатський обласний театр вирішили перенести до Хуста, де наразі і триває його реконструкція. Україну замітає. В ніч на 1 грудня в Карпатському регіоні вже випало до 23 сантиметрів снігу. Сильні снігопади очікують майже по всій Україні. Через ускладнення погодних умов усі підрозділи Міністерства внутрішніх справ України, зокрема Держслужба з надзвичайних ситуацій, перейшли на посилений режим несення служби. Це була остання новина. Вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Новий закон. Що буде з євробляхами? Готичні церкви Хущини. Архітектурна спадщина. На цьому в мене все. Миру вам та злагоди. Бувайте!